партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. 31 жовтня відзначають День пам'яті святого апостола Луки. У цей день наші прочери заглядали у криницю, бо вірили, що вона підкаже, якою буде погода. Якщо вода піднімалася перед морозом, якщо опускалася перед дощем. А на думку синоптиків, якою буде погода в останній день жовтня, дивіться далі. Прогноз погоди на 31 жовтня для мешканців області. Хмарна погода, вночі накрапатиме дощ, а вдень обійдеться без опадів. Вночі та вранці туман, вітер слабкий. Температура повітря вночі 3,8 градусів тепла, а вдень потеплішає до 9,14 вище нуля. Хочу передати привіт своїм всім однокласникам 24-й школі та вітаю всіх учнів з осінніми канікулами. Прогноз погоди на 31 жовтня для тернополян. Хмарна погода, вночі накрапатиме дощ, а вдень обійдеться без опадів. Вночі та вранці туман, вітер слабкий. Температура повітря вночі 4-6 градусів тепла, а вдень потеплішає 11-13 градусів вище нуля. Мамо, вибач, я тебе не послухала. У ніч з 31 жовтня на 1 листопада відзначають Хеллоуін. Це свято прийшло до нас зі Сполучених Штатів Америки. У цей вечір прийнято проводити костюмовані вечірки. А мене сина сьогодні, я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.